Сьогодні ви дізнаєтесь відповідь на питання, що робити після реєстрації на продовження тимчасового захисту у Чехії. Підтвердження того, що ваш тимчасовий захист продовжено до 30.09.2023 року, ви отримаєте на адресу електронної пошти, яку ви вказали під час створення облікового запису користувача. Якщо ви завершили онлайн-реєстрацію для продовження тимчасового захисту та забронювали дату особистого візиту у відділення МВС, але вам не прийшов електронний лист із підтвердженням та пін-кодом, то всю інформацію бронювання, включно з пін-кодом, можна знайти в особистому профілі на інформаційному порталі для іноземців у вкладці «Тимчасовий захист» під кнопкою «Моє резервування». Користувач може увійти до свого облікового запису за допомогою електронної пошти та пароля, а згодом перевірити дату отримання візи. Ви повинні особисто прибути у відділення Міністерства внутрішніх справ в обрану вами дату під час онлайн-реєстрації для отримання візової наклейки. У такий спосіб ваш тимчасовий захист буде продовжено до 31.03.2024 року. Якщо ви особисто не прибудете у відділення до 30.09.2023, а термін дії вашого тимчасового захисту закінчиться, ви будете повинні подати заявку на оформлення тимчасового захисту повторно. Також у своєму обліковому записі користувача на інформаційному порталі для іноземців під кнопкою «Підтвердження про реєстрацію для продовження тимчасового захисту» ви можете знайти довідку, яка є підтвердженням того, що ваш тимчасовий захист було продовжено до 30.09.2023. Ви маєте можливість завантажити собі цей документ та видрукувати. З цим документом, підтвердженням, ви можете йти до роботодавця і страхової компанії, щоб довести, що ви маєте право на тимчасовий захист у Чехії до 30 вересня 2023 року. Українцям рекомендують роздрукувати і мати з собою це підтвердження. До речі, в деяких районних центрах допомоги Україні вам можуть роздрукувати це підтвердження та поставити на нього печатку. Існує можливість скористатися інструментом онлайн-перевірки продовження тимчасового захисту. За допомогою цього інструменту чеські органи влади, медичні страхові компанії або роботодавці можуть перевірити, чи ваш тимчасовий захист все ще діє, чи продовжено його. Після реєстрації можна перевірити чинність вашого тимчасового захисту за посиланням. Достатньо вказати дату народження та номер заяви, який ви знайдете, коли вам прийде підтвердження електронної реєстрації. Після реєстрації для продовження тимчасового захисту в Чехії ви можете заздалегідь заповнити формуляр. Бажано мати закордонний біометричний паспорт, якщо він у вас є. Потрібно мати документ про надання житла, якщо його вам не забезпечує антикризовий комітет. Якщо житло вам надає фізична особа, використайте формуляр для фізичних осіб. Якщо житло вам надає юридична особа, використайте формуляр для юридичних осіб. Також потрібно мати документи, що підтверджують ваші повноваження представляти особу віком до 18 років. Рекомендуємо також мати з собою фотографію паспортного формату 45 на 35 мм. Отака. І надалі важливо повідомити про зміну місця проживання впродовж 3 днів. Незалежно від того, на коли ви маєте реєстрацію для продовження тимчасового захисту. Повідомити про ці зміни МВС можливо поштою або у відділенні МВС ОАНП
за місцем нового проживання. У разі зміни місця проживання необхідно додати документ про забезпечення житла на новій адресі. Таким документом вважаються, наприклад, договір про оренду, письмове підтвердження власника майна та інші. Якщо ви не пред'явите документ, що підтверджує зміну місця проживання на новій адресі, зміна не буде виконана. Незалежно від того, яким чином ви вирішите повідомити про зміну місця проживання – особисто чи поштою. Якщо доказ підтвердження про проживання є договір оренди, використайте його нотаріально засвідчену копію. У Празі та Середньочеському краї громадяни України можуть повідомити про зміну адреси на території Чеської Республіки, а також про інші зміни у відділеннях МВС виключно у відповідні години. У Моравсько-Силезькому краї Краєвий центр допомоги Україні КАЦПУ надає пріоритет клієнтам, які нещодавно подали заяву на отримання тимчасового захисту. Повідомлення будь-яких змін вирішуйте безпосередньо у відділеннях МВС. У інших краях Чеської Республіки громадяни України можуть повідомити про зміну адреси на території Чеської Республіки, а також про інші зміни у краєвих центрах допомоги України КАЦПУ. Виключно у робочі години, коли там знаходяться працівники Департаменту у справах іноземців МВС. У вихідні дні це, як розуміємо, зробити неможливо. Щоб повідомити про зміни, можливо скористатися формою. Виповнену форму та інші додатки необхідно надіслати поштою до одного з відділень Департаменту у справах іноземців або прийти особисто. Будь ласка, жодні зміни не надсилайте електронною поштою, адже вони не будуть враховані. Зміна адреси відбудеться в системі протягом тижня, якщо іноземець повідомить адресу письмово. А зараз, увага, з'явились нові можливості. У випадку, якщо ви змінили зазначене місце проживання після проведення онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту, чи зробили помилку, ви можете змінити свою адресу у формулярі. Для цього вам спочатку потрібно увійти у свій профіль. Перейдіть на мій профіль, «Мій профіль», а потім на вкладці «Особисті дані. Особні удаї» натисніть кнопку «Змінити особисті дані». «Зміна особних удаїв». На цій сторінці ви можете змінити свою адресу. При заповненні адресу спочатку введіть свій муніципалітет, а потім почніть вводити вулицю. Натисніть кнопку «Зберегти». Уложіть. Але така зміна не знімає з вас обов'язок повідомити письмово про зміну адреси. Якщо після цього хочете змінити відділення МВС, де ви зареєстрували дату особистого візиту для отримання візової наклейки, продовженого тимчасового захисту, ви можете свою резервацію відмінити та обрати відділення в області вашої нової адреси. У випадку, якщо ви відміните резервацію і оберете нове відділення, ви повинні зробити нову резервацію терміну. Попереджаємо, що вами обране нове відділення може мати вільні терміни пізніше від попереднього. Перейдіть на «Мій профіль», а потім на вкладку «Детайл резервація» «Деталі бронювання». Потім натисніть на кнопку «Зміна терміну», «Редагувати термін». В меню «Вибір працовище» вибрати відділення. Виберіть відділення МВС для особистого візиту, щоб отримати візову наклейку. В меню «Вибір дата а часу» виберіть дату та час. Виберіть, коли ви хочете прибути на відділення. Потім натисніть кнопку «Покрачувати» – «Продовжити».
Перевірте правильність особистих даних у новій резервації та натисніть «Підтвердіть зміну терміну». Підтвердити зміну дати. Особи віком до 18 років не повинні бути присутніми у відділенні при отриманні візової наклейки у відділенні Міністерства внутрішніх справ. Однак рекомендується, щоб діти були присутніми для інших цілей, наприклад, щоб сфотографувати дитину. Якщо особа віком до 18 років не буде особисто присутня у відділенні, рекомендуємо взяти з собою актуальну фотографію паспортного формату. До речі, до вже створеного бронювання для особистого візиту у відділення МВС є можливість пізніше додати неповнолітніх. За потреби можна змінити дату бронювання. Міністерство внутрішніх справ закликає змінювати дату лише у справді термінових випадках. Закон говорить про лише одну зміну терміну. Персональні дані вже не можуть бути змінені. Подорожувати до дати особистого візиту у відділення МВС у межах Євросоюзу не є проблемою. Інформація про продовження візи передається до систем держав-членів, але не можна гарантувати, як будуть встановлені поліцейські процедури. Мусите мати у себе підтвердження того, що ваш тимчасовий захист продовжено до 30.09.2023. Поїздки в Україну також не є проблемою, але не можна гарантувати, як встановлені поліцейські процедури у прикордонних країнах. Мусите також мати у себе підтвердження того, що ваш тимчасовий захист продовжено до 30.09.2023. Поїздки в інші країни є проблемою та не рекомендовані. Про виїзд з Чехії не потрібно повідомляти в ОАМП. Особи можуть їхати куди завгодно, лише якщо їм дозволено в'їзд на територію іншої держави. І наостаннє, не забувайте про обов'язкове медичне страхування, про яке ми вам розповідали раніше. Після продовження тимчасового захисту ваше медичне страхування також буде продовжено, а також буде видана нова картка медичного страхування. Ви можете подати заявку на отримання картки лише перед закінченням терміну дії поточного документа, який ви отримали під час оформлення медичного страхування. Тому не обов'язково відвідувати відділення страхової компанії, якщо ваша картка ще дійсна. Якщо ж дія вашої картки закінчується, відвідайте відділення страхової компанії, подайте заявку на отримання нової картки. Для полегшення спілкування ми зараз готуємо для вас онлайн-форму, за допомогою якої можна буде безпосередньо сформувати заміну картки медичного страхування відповідно до продовженого терміну дії тимчасового захисту. Ви зможете завантажити картку на телефон або роздрукувати її з комп'ютера. Про запуск онлайн-форми ми вас повідомимо. Якщо це відео вам було корисним і сподобалося, пропоную, як завжди, поставити лайк, поділитися та неодмінно підписатися на наш канал «Все про ЦЗ». Слідкуйте за нами в Інстаграмі, Фейсбуці, пишіть ваші питання, привітання, залишайте коментарі та пропозиції, щоб вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі! Я не робот.